Прошу до мене святої Миколая. Турботлива, щедра дівчинка. Це добре, це дуже добре. Мене радує твої успіхи у школі та на танці. Посмішку в моїх ангелів, помічників. Іди вперед, познавай світ, усміхайся щастіше, бо посмішки тобі так до лиця. Цього року я приніс тобі місце здоров'я, велике листя. Печать покажи. И что-то написано. Молочара. Ну, видишь, новогоднее. Айседора Мун, новогодние приключения, зимние приключения. Зимовые чары, волшебные приключения зимние. Например, у тебя плохие оценки внизу, хорошие тут здесь. Хорошие, самые хорошие вот здесь. Ты довольно счастливая? Да. Тебе все понравилось? Ну все, будешь теперь читать. И конфеты кушать, прикуску. Ну что, пошли пить утренний какао? Thank you.